досить простих матеріалів можна виготовити іграшки самим, ручної роботи, використовуючи мішковину, спеції, різноманітні елементи декору. Як правило, це такі традиційні форми – пташки, будинки, чобітки, далі зірки. А сьогодні ми з вами зробимо ось таку іграшку самих доступних матеріалів. Це майстриня Наталія Правда показує, яку новорічну прикрасу можна зробити з джутової мотузки. З такої джутової мотузки ми скручуємо кільце. Для цього нам треба закріпити клеєвим пістолетом основу і починаємо скручувати. Скручуємо. Я можу зробити у ніжно-білому відтінку, а можу використати природні матеріали. У мене є ось натуральна хвоя. Я думаю, що я зараз її сюди ось додам, десь тут під бантик. Буде красиво. Паличку кориці зараз приклеїмо сюди. Для декору використовує дольки сушеного апельсина, висушені пелюстки троянди, гілки хвої, ліщинові горіхи, зерна кави, жолоді, сушені приправи та декоративні прикраси. У мене є акрилова фарба біла. Я наношу пензликом на губку. Так? Далі. Залишки я, можливо, десь тут надлишок залишаю на папері і роблю таке. Таку паморось, можливо, знаєте, ось так трішки приморожу, десь бад'ян приморожу, можливо, десь тут ще у мене для виразності. Дивіться, диво, да? Така симпатична, оригінальна, неповторна річ домашня, яку можна зробити, може зробити будь-хто. Важливо використати в міру елементів декору, щоб не перенаситити роботу. Це майстриня показує, як створити прикрасу з гофрованого картону у вигляді зірки. Декорує її білою фарбою. От що мені хочеться сюди покласти? Приклала я мережку сюди. Так. Далі шишечку добавлю. Починаю з центру. Ось сюди шишечку. Далі десь тут у мене буде паличка кориці, наприклад, поруч. Так, гілочки хвої також добавлю. Ми роботу завершили, а зараз можемо прикрасити іграшками нашу ялинку. Ось так вони будуть виглядати на ялиночці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.